мій світ. Оце і є світ пана Миколи. Він хороша, добра людина, інтелігентна, романтик, турист, подорожує. Знає стільки гарних місць на Хмельниччині, що я навіть не те, що в половині не був. Я думаю, хмельничанам буде цікаво. Переважно робіт про наш Подільський край, тобто в радіусі 100 кілометрів не більше.